Ви слухаєте «Український час» – радіопрограму, яка більше як півстоліття служить українській громаді у Монреалі та в цілому світі. Слава Україні! Вітаємо вас, шановні друзі, на хвилях радіопрограми «Український час», що транслюється у районі міста Монреаль. Перед мікрофоном Оксана Шак. Сьогодні 5 листопада. Впродовж години на хвилях багатомовної радіостанції CFMB пропонуємо вашій увазі репортаж про 27-й з'їзд Конгресу українців Канади, який відбувався у Вінніпезі з 27 по 30 жовтня. Новини з України. А на завершення ви почуєте релігійну рубрику «Благовісник Української православної церкви у Монреалі». В гостях Володимир Пилипчук, який продовжує розповідь про адміністративний устрій Української православної церкви у Канаді та обрання її предстоятеля. Нещодавно хлопці з Калош Окестра спільно з музикантами відомого фінського гурту «Зерасмус» оприлюднили дуетну роботу. У ній поєднується легендарна рок-пісня з неповторною мелодикою вітчизняного фольку, створюючи нову ремейк-композицію «In the Shadow of Ukraine». Калош Окестра в Монреалі, де виступатиме за аншлагом. Ми вітаємо його у нашому місті і цією піснею відкриваємо нашу програму. Українці Канади, ви всі вже знаєте, що 24 лютого Росія підступно напала на Україну. Час війни – це гнів, страждання, страх, горе і смерть українців. Загинули тисячі цивільних, дітей, жінок, чоловіків, старших людей. Зруйновано цілі міста, окуповано території, мільйони людей змушені тікати за кордон. Ця війна є воєнним злочином перед українцями та всім світом. Його безпосередні виконавці та кремлівські організатори приречені решту свого існування носити тавровбивць і ховатися. Їх чекає трибунал. У ці дні українці демонструють всьому світу і росіянам, чим відрізняються вільні люди від рабів, громадяни від поневолених тираном. Завдяки героїзму наших захисників і захисниць відкриваються нові фронти, де ворог зазнає втрат.
Українські солдати стали нездоланним бар'єром для ворога і прикладом мужності для всього світу. Ми пишаємося тим, як безстрашно і потужно наш народ протистоїть агресору. Це дні великої гордості за українців і любові до України. Також це час підтримки і допомоги. Весь цивілізований світ підтримує нашу боротьбу. Ми вдячні за вашу доброту, за небайдужість, за молитви і пожертви. Без вашої допомоги ми б не подолали цей шлях. Бо це, що робить нас сильними, потужніше за будь-яку зброю. Наша сила – любов, людяність і доброта. Ми закликаємо вас згуртуватися і робити кожен, що може для допомоги Україні. Робіть внески на допомогу армії або на гуманітарну допомогу Україні через українську касу «Дежарден». Чекаємо на ваші дзвінки за номером 514-727-9456. Україна переможе! Слава українській армії! Слава Україні! З нагоди 90-ліття Українського національного об'єднання в Канаді Монреальський відділ УНО з гордістю представляє великий концерт з цієї нагоди. У своїй чудовій концертній залі у суботу, 26 листопада о 19:30. Четверта субота кожного листопада також відзначає День пам'яті жертв голодоморів, який відзначатиметься на цьому заході спеціальним виступом. У цьому унікальному та різноманітному концерті прозвучить музика різних жанрів – класична, оперна, народна. УНО з радістю вітає українсько-канадське сопрано, зірку з метрополітен-опера Адріану Чучман та відому українсько-канадську скрипальку Карісу Клопоушак. Усім солістам у першій половині концерту супроводжуватиме відомий український піаніст Сергій Салов. У другій половині концерту виступить дует зі Львова, вокалістка Христина Андронатій та піаніст Дмитро Андронатій. Вхід коштує $30, для членів УНО – $20. Концерт є безкоштовним для всіх новоприбулих з України за наявності копії документів Q8. Квитки продаються на вході або онлайн. За додатковою інформацією звертатися до Тараса Куліша за телефоном 514-703-2032. Не пропустіть цей чудовий концерт у суботу, 26 листопада, в концертній залі УНО за адресою 405 вулиця Фермонт, Захід. Перше – великий благодійний тур VIP Тернопіль Канадою на підтримку ЗСУ з новою патріотичною програмою «Glory to Ukraine». 10 міст Канади, 10 концертів, включно з містом Монреаль. Запрошуємо вас у суботу 10 грудня о 18 годині на концерт в залі УНО за адресою 405 вулиця Fairmont, Захід. Квитки можна придбати онлайн на сайті Eventbrite за посиланням на веб-сторінці українського часу в розділі «Community Events» за адресою ukrainiantype.com. Вхід за донат. Усі виручені кошти будуть направлені на закупівлю авто, дронів та військової амуніції для ЗСУ. VIP Тернопіль – одна із найвідоміших гумористичних команд України. Синя смужка трусів на твої боя. VIP Пліток – це частина шоу, тому ви обов'язково почуєте хіт команди, який вже назбирав 29 мільйонів переглядів на YouTube «Синя смужка». Також вуха глядача буде песити своїм вокалом і піснями Аркадій Войтюк. VIP Тернопіль – колектив, котрий від самого початку свого заснування просував український гумор. Чекаємо вас на концертах. Чудова нагода відволіктися, розслабитись, а заодно й допомогти Україні. Ваш квиток – це ваш внесок, допомогу, якої потребує Україна та незламна українська армія. Разом до перемоги! Слава Україні! Як без неї я жив! Досі не знаю! Підпишіться на YouTube-канал Українського часу і ви матимете змогу слухати наші програми у будь-який зручний час. Деталі опубліковані на веб-сторінці Українського часу за адресою ukrainiantime.com. Не забудьте вподобати сторінку Ukrainian Time на Facebook, і ви будете одним із більш як 6 тисяч фоловерів, які першими дізнаються про цікаві новини з усього світу. Минулого тижня у місті Вінніпег відбувся 27-й з'їзд Конгресу українців Канади, де найвпливовіші члени української громади обговорювали пріоритети роботи Конгресу, обирали керівництво, а також обговорювали проблему війни в Україні. Це зібрання було першим, на якому були присутні представники з усіх 10 провінцій Канади, включаючи Юкон. Детальніше в репортажі Симона Куклевського і Наталії Федосєвої. Вітаю вас, шановні радіослухачі. Понад 400 делегатів та гостей були присутні на історичній щотрирічній зустрічі Конгресу українців Канади наприкінці жовтня, де голова тема була «В єдності сила».
переважно обговорювали подальші дії щодо допомоги Україні, яка вже 9 місяців потерпає від російського вторгнення. До учасників з'їзду звернулися офіційні особи зі словами підтримки, зокрема прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо зазначив, що за спеціальною імміграційною програмою Канада прийняла більше 105 тисяч українців, які шукають безпеки. Доброго ранку. I want to thank the Ukrainian Canadian Congress for having me here at the triennial. It has never been more important that we come together as leaders, as Canadians, and as Ukrainian Canadians. Thank you, Alexandra, for your leadership. Our government is grateful for all of your advocacy and what the UCC has done for Canada and for Ukraine. 9 months ago this week, Russia launched a brutal and bloody invasion of a sovereign democratic nation. They violated the post-World War II order and stability that has, for decades, upheld our peace and allowed so many people to prosper. They have murdered innocent civilians. All of you here know this better than anyone. Прем'єр-міністр також згадав історію поселення українців в преріях Канади, їхню працьовитість та стійкість і говорив про необхідність допомоги українцям сьогодні, чию територію руйнує путінська Росія. Our government has allocated $320 million for humanitarian assistance in Ukraine, with money going to organizations that are providing food assistance, clean drinking water, medical supplies and mental health supports for children. Джастін Трюдо говорив про необхідність введення більш жорстоких санкцій проти певних осіб в Росії, причетних до військових злочинів в Україні. Putin's war machine cannot be permitted to act with impunity. Its war crimes cannot go unpunished. That's why we're working closely with the International Criminal Court to support its investigation into the atrocities committed in Ukraine. As part of this, Canada has sent a team of highly specialized RCMP officers to The Hague. Canada will continue to do all it can to hold Putin and his enablers responsible for their illegal and unjustifiable invasion. Він підкреслив, що українці сьогодні виборують не тільки свою свободу, а й демократичні цінності всього світу. Since the start, we've been working with international partners to effectively flow money to Ukraine. Canada has been leading the charge, both in terms of the scale of support and of how quickly it has been provided. The government of Canada has provided approximately $2 billion in loans to the Ukrainian government this year. We are here for the long term. We will stand with Ukraine, whatever it takes. Шановні радіослухачі, ви слухаєте репортаж про 27-й з'їзд Конгресу українців Канади, який відбувся в місті Вінніпег наприкінці жовтня. Віце-прем'єрка Канади Хрісія Фріленд звернулася до присутніх українською мовою, зазначивши, що пишається бути представницею української громади і висловила подяку Конгресу за невпинну роботу для громади. Ні, ви справді молодці. І як ви зараз вітаєте новоприбулих, це просто чудо. Я сьогодні рано, коли я приїхала сюди, просто там на литовищі, ціла група українців приїхала тільки що, і їх там волонтери вітали. І я з ними всіма поговорила, і мені справді було приємно бачити, як це ефективно, чудово, прекрасно тут зорганізовано. Це не випадково, що перший рейс з України приїхав сюди до Вінніпегу. Було дуже велике лобіювання нашого уряду, до котрого міста перший рейс має приїхати. Вінніпег виграв, і я мушу сказати, ви прекрасно використовуєте цю можливість. Я дуже-дуже вам вдячна. Це дуже бідні люди, і ви дуже-дуже їх тепло приймаєте. То дуже-дуже вам дякую.
Говорячи про жорстокі наміри Путіна щодо України, Христя висловила впевненість, що він вже програв цю війну. Of course it's a life and death struggle for Ukraine, and I think President Zelensky put it extremely well in his speech to the British House of Commons when he said to be or not to be. That is the question we face. He has understood and the people of Ukraine have understood that this is an existential struggle. But even though that fight is very far away from us here in beautiful, sunny Winnipeg, we should make no mistake that values that are just as important to us, and not just values, but international rules and principles, are at stake for us as well. And that is why, as the Prime Minister said earlier today, Putin must fail. And let me also say, that's why Ukraine has to win. I think we shouldn't underestimate the positive momentum for democracy in Europe and in the world that Ukrainian success is delivering and will deliver. Вона ще раз підкреслила свою впевненість у перемозі України, адже українці неодноразово демонстрували свою стійкість і незламність. Let's call up the Ukrainians. And the people who are going to decide, really determine when Ukraine wins, because I think it's a question of when, not if, and who are going to decide what that victory looks like, they are the Ukrainians. And I think that's very, very important for all of us to be very clear on and really recognize. Я бачу, що ціла Канада дуже рада цими новоприбулими, що ціла Канада їх також дуже вітає. І я вчора була з Антоні Блінкеном в Отаві, і він хотів, щоб першу річ, перше місце, до котрого він пішов в Канаді, як тільки він вийшов з свого літака, це було до кафе «Кава» в Отаві, де приймають новоприбулих. Я думаю, що він хотів показати свою підтримку для України, але він також був надзвичайно вражений силою нашої української, канадської громади, яка була дуже видна там. Христя також повідомила, що уряд Канади виступить 500 мільйонів облігацій суверенітету України, які фактично будуть державним цінним папером Канади, яка позичатиме кошти українському уряду для фінансування основних послуг, таких як виплата пенсії. В Канаді кожна людина може придбати облігації через свій рахунок або безпосередньо в уряді чи корпорації, які їх випустила. It's something that I'm really excited about. I personally, I'm sure everyone in this room gets this also. I can't walk down the street anywhere in Canada without people coming up to me and saying, hey, we know you, you're Christa Freeland, you're Ukrainian Canadian. How can we support Ukraine? And this will be a very clear and positive way of doing it. And maybe just the final thing to say, because you guys are all Ukraine experts, the way the money will go to Ukraine is Canada working with the IMF, very much with Yulia Kovalyev, who helpfully used to work at the Ministry of Finance, so she knows what she's talking about on this stuff. We've set up a special administered account at the IMF. And so the money from these bonds will go into that account. It's how Canada has making its contribution, been making its contributions to Ukraine. And the money from that account goes directly to the Ukrainian Ministry of Finance. Because it's administered by the IMF, it has that extra degree of transparency and accountability that is important to all of us, and it should be. Христина також зазначила, що їй приємно визнати, що самі перші переселенці-українці завжди брали активну участь у житті Канади. Так само, як і сьогодні, відчуваються прояви великої сили українсько-канадської громади. Мені дуже приємно це признати. Дуже приємно бути з вами. Я дуже-дуже горда вас. Слава Україні! Міністр національної оборони Аніта Анан зазначила, що канадійці та українці мають глибокі історичні зв'язки, і те, що українці по всій Канаді сумують за своєю країною, не може не торкатися канадійців. We are friends who share the value
of democracy and the value of freedom. And Putin's full-scale, unjustifiable invasion of Ukraine is a direct attack on the same values that bring us here today and that unite us every day. In the face of Putin's unprovoked war on Ukraine, what I have seen is incredible strength and courage and resilience. That is what I know of Ukrainians. That is what I think of when I speak with Ukrainians. That is what it drives me every day to shore up whatever aid we can deliver for Ukraine. Аніта зазначила, що близько 50 країн, включаючи Канаду, намагаються забезпечити надання комплексованої військової підтримки Україні. Вона повідомила, що Збройні сили України вже отримали необхідні військові обладнання від уряду Канади, зокрема 600 мільйонів доларів, гайбуці М777, боєприпаси та танкові системи озброєння, понад 60 дронів високої резолюції, 39 бойових бронювих машин, а також певні військові тренінги. And today I am pleased to confirm that we have signed winter gear contracts with 7 companies for various types of gear and equipment, including winter combat boots, winter parkas, winter socks, mill-grade winter gloves, thermal clothing, and more. These deliveries will begin shortly. And they will help to keep Ukrainian soldiers warm when they are fighting for their lives and their sovereignty. Перша леді України Олена Зеленська через відеозустріч з учасниками зазначила, що активність української громади в Канаді – це справжня суперсила. Наша боротьба із нападником відбувається в тилу не менше, ніж на фронті. І тим більше я сьогодні вдячна вам, дорогі українці Канади. Бо ви стали нашим тилом у цій визвольній боротьбі. Дякую вам за те, що прийняли в себе тисячі наших вимушених переселенців. І як допомагаєте українцям тут, на Батьківщині. Дякуємо за вашу активну політичну і громадську позицію. Зокрема, за принципову вимогу визнати Росію країною-терористом. Ви активна і свідома громада, голос якої чути по всьому світі. В інформаційній війні, яка також триває в цей момент, кожне ваше свідчення і слово на нашу підтримку – справжня зброя правди. Під час минулого візиту, того самого 3 роки тому, мій чоловік сказав: «Я хочу, щоб ви приїздили в Україну не в гості, а додому». Хочу зараз повторити ці слова, щоб вся українська громада Канади і вся громада українців у світі могли в будь-який момент – прибути до безпечної, мирної України. Шановні радіослухачі, ви слухали репортаж про 27-й з'їзд Конгресу Української Канади, який відбувся у місті Вінніпег з 27 по 30 жовтня. Продовження ви почуєте наступного тижня. Education, community, heritage. The exhibit on the left has been lovingly preserved. And the arts. The Shevchenko Foundation supports it all. The Shevchenko Foundation provides grants to the community that promotes the development of Ukrainian culture and heritage in Canada. Find out how you can get involved. Visit theshevchenkofoundation.com today. Цього року магазин «Житинський Делі» відзначає свій 100-річний ювілей. Родина Житинських з 1922 року постачає українську громаду в Монреалі і поза його межами різноманітними, високоякісними, надзвичайно смачними м'ясними виробами та ковбасами. Там також є величезний вибір свіжого хліба, печива, сирників, вареників, а також найвищої якості товарів, імпортованих зі Східної Європи. Завітайте до магазину «Житинський Делі», що знаходиться на перехресті 12-ї Веню та Боб'єн. Ангеліна Житинська та її команда магазину «Житинський Делі» з нетерпінням чекають обслугувати вас та вашу родину.
стоматологічна клініка Drum & Dental Group. Це команда лікарів-професіоналів, які люблять свою справу і намагаються перевершити всі очікування в своїх пацієнтів. Доктор Тарас Конанець отримує справжнє задоволення від того, що його пацієнти матимуть прекрасний досвід під час кожного візиту до його офісу. Доктор Конанець разом з його командою працюють з душею, дбають про ваш комфорт і цінують ваш час. Кабінет доктора Конанця міститься на розі Шербрук і Гай. Телефон 514-842-7311. Стоматологічна клініка Drum & Dental Group – це передусім клініка для всієї родини, для тих, хто обирає діагностичні і лікувальні процедури, основані на використанні високих технологій і сучасних наукових розробок. Гасло доктора Тараса Конанця – здоров'я і краса понад усе. Українське національне об'єднання відділення Монреалю – суспільно-політична організація. Виникла 90 років тому, у 1931 році. УНО веде широку культурно-освітну діяльність та надає фінансову допомогу проєктам у громаді. Від початку війни УНО Монреаль підтримує активну участь у організації та підтримці української громади як у Монреалі, так і в Україні. При УНО в Монреалі діє організація Україно-Канади імені Ольги Басараб. В Монреалі діють репрезентативні ансамблі, танцювальні ансамблі імені Петра Марунчака, самодіяльний театр «Стожари», Монреальська літературна студія та нова серія «Культура єднає». Українське національне об'єднання запрошує українські патріоти до співпраці. Слава Україні! Героям слава! You are tuned to CFMB Radio Montreal. Добрий вечір, шановні радіослухачі, перед мікрофоном Ліна Гаврилів. Пропонуємо вашій увазі новини з України, основні теми сьогоднішнього випуску. В Україні лунала масштабна повітряна тривога. Росіяни атакують і йдуть на штурм. Звільнено з полону понад 100 захисників України. Інспектори МАГАТЕ не виявили жодних ознак виготовлення в Україні брудної бомби. Зеленський: Україна не братиме участі в саміті G20, якщо там буде Путін. Ранок понеділка в багатьох містах України почався з повітряної тривоги та звуку вибухів чергової масованої ракетної атаки російських варварів. За даними командування повітряних сил ЗСУ, за дві години від 7 до 9 Росія запустила по об'єктах критичної інфраструктури в Україні 50 крилатих ракет, 44 з яких було збито. Ракети були випущені з літаків-ракетоносців з півночі Каспійського моря та з району Волгодонська, Ростовська область. Російські окупанти продовжують атакувати українські позиції в районах Бахмута, Солидара, Майорська, Первомайського, Водяного та Павлівки. Українські військові тримають оборону та завдають втрат армії Російської Федерації. Про це в ефірі єдиного телемарафону повідомив Суспільному речник Східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий. Армія Російської Федерації обстрілює українські позиції з важкої та ствольної артилерії, РСЗБ, мінометів та танків. Станом на зараз там ідуть інтенсивні бої. І на Бахмутському напрямку відбуваються штурмові дії, і на Авдіївському. Ворог також на Луганщині в районі Невського та Білогорівки намагався контратактувати нас, але був також зупинений, повідомив Череватий. За його інформацією, втрати російських окупантів складають щодня від 60 до 100 військових. Попри це, вони продовжують намагатись прорвати українську оборону на Авдіївському та Бахмутському напрямках. В районі Вугледара кілька днів поспіль штурмувала Павлівку. Там відбувається позиційна війна з перемінним успіхом. Проте наші підрозділи незмінно намагаються вирівняти лінію фронту і не дати системно пройти ворогу далі. Тримають оборону, розказав він. Російська окупаційна влада оголосила розширення зони евакуації в Херсонській області, посилаючись на нібито підготовку Києвом масованого ракетного удару по греблі Каховської ГЕС. Як написав Володимир Сальдо, так званий тимчасовий виконувач обов'язків губернатора області. Окупований Херсон, ймовірно, дедалі ближче до визволення. Росіяни вже знімають прапори та блокпости. Але українські військові попереджають, що ознаки втечі можуть бути частиною спланованої провокації.
Напередодні окупаційна влада відзвітувала про завершення так званої евакуації праворуч від Дніпра. Вони також перекрили рух річкових таксі, барж та припинили роботу понтонної переправи. Все це відбувається на тлі просування Збройних сил України правобережною частиною. Саме тут за останні тижні за кілька десятків кілометрів від обласного центру було деокуповано кілька населених пунктів. Росія за час повномасштабного вторгнення в Україну втратила близько 74 тисяч своїх військових, повідомив вранці 3 листопада Генеральний штаб Збройних сил України. Російська окупаційна влада спробує найближчим часом перемкнути Запорізьку атомну електростанцію до російської електромережі. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Експерти припускають, що російська влада, можливо, створює умови для негайного переведення ЗАЕС в російську електромережу після заяви Міжнародного агентства з атомної енергії від 3 листопада про те, що українська влада не використовує ядерні матеріали не за призначенням. Дорогі друзі, продовжуємо новини з України. У четвер, 3 листопада, інспектори МАГАТЕ завершили перевірку промислових об'єктів на території України та заявили, що не було виявлено жодних ознак виготовлення брудної бомби. Про це йдеться у прес-релізі Міжнародного агентства з атомної енергії. Очільник МАГАТЕ Рафаель Гроссі повідомив, що на прохання уряду України було здійснено перевірку 3 установ на факт виготовлення брудної бомби. Жодних ознак здійснення незаявленої ядерної діяльності виявлено не було. Уряд України наполіг на проведенні перевірки після звинувачення Російської Федерації. Інспектори МАГАТЕ перевіряли Інститут ядерних досліджень у Києві, Східний гірничо-збагачувальний комбінат в Жовтих Водах і Південний машинобудівний завод у Дніпрі. Минулої суботи, 29 жовтня, після пошкодження кораблів Чорноморського флоту Росії, у Криму в Російській Федерації заявили, що зупиняють дію зернової угоди. Проте згодом Україна, ООН та Туреччина погодили рух у Чорному морі 14 суден, незважаючи на позицію Російської Федерації. Турецька сторона навіть заявила, що продовжить вивезення зерна з України попри демарш Москви. Після заяви Росії про призупинення участі в зерновій угоді, міністр сільського господарства Російської Федерації Дмитро Патрушев, якого називають потенційним наступником Путіна, заявив, що Росія готова замінити українське зерно на світовому ринку власним. На переговорах із Туреччиною Лавров натякнув, що хоче Російська Федерація в обмін на зернову угоду. В середу Путін заявив, що Росія повертається у зернову угоду, але зберігає право вийти з неї, якщо Україна порушить свої зобов'язання щодо гарантій безпеки. Є підстави вважати, що адмірал Макаров, флагман Чорноморського флоту Росії, не є боєздатним після того, як на вихідних його було пошкоджено під час зухвалої атаки українських дронів у Севастопольській бухті. GeoConfirmed, незалежна волонтерська група зі збору доказів, опублікувала відео, на яких видно, як безпілотні надводні апарати атакують кораблі російського Чорноморського флоту в Севастополі, портовому місті, в окупованому Росією в Криму. У суботу, 29 жовтня, пише Defense Express. Як очікувалося, реакція Москви на пошкодження адмірала Макарова була суцільним викривленням, брехнею та погрозами. 31 жовтня українські порти залишили рекордне для часу війни кількість зерна, попри на вихід Росії з зернової угоди та попередження Кремля щодо поставки без її згоди будуть більш ризикованими та небезпечнішими, повідомляє Sky News. 12 суден вирушили з українських портів у понеділок, через 2 дні після того, як Москва призупинила свою роль в Чорноморській угоді з експорту зерна та посередництва Туреччини та ООН у відповідь на атаку безпілотників на Чорноморський флот Росії, що базується в Севастополі в анексованому Росією Криму, йдеться у статті Sky News. За інформацією від Одеської військової адміністрації, ці 12 суден перевозять 354 тисячі тонн сільськогосподарської продукції, включно з 40 тисячами тонн зерна на Ікарія Енджелс судні, що прямує до Ефіопії, де від сильної посухи страждають мільйони людей. Дорогі друзі, продовжуємо новини з України.
Україна не братиме участі в саміті Великої двадцятки на Балі, якщо там буде президент Російської Федерації Владимир Путін, заявив учора президент України Володимир Зеленський на спільному з президентом Греції Катериною Сакеларопулу брифінгу в Києві. Саміт G20 має відбутись 15-16 листопада на індонезійському острові Балі. Міністерство закордонних справ України вимагає відкликати запрошення російському диктатору Путіну взяти участь у саміті та виключити Росію з Великої двадцятки після того, як він визнав, що віддав наказ про ракетні удари по інфраструктурі України. Президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала під час зустрічі у Києві підписали спільну декларацію щодо євроатлантичної перспективи України. Йдеться на сайті Офісу президента у понеділок. Американські сенатори Роб Портман, республіканець, і Кріс Кунс, демократ, пообіцяли, що двопартійна підтримка України продовжиться після проміжних виборів до Конгресу наступного тижня, повідомив Reuters після візиту сенаторів до Києва в четвер. Це в інтересах національної безпеки Америки, щоб Росія не досягла успіху в Україні, сказав Портман. У рамках візиту відбулися зустрічі з президентом Володимиром Зеленським, міністром закордонних справ України Кулебою, генпрокурором Андрієм Костіним та іншими українськими офіційними особами, зазначається в заяві. Сенатори також оглянули штаб-квартиру «Укренерго», яка постраждала від нападу російських військ. Тепер ми бачимо, що мета Путіна – налякати Україну, намагаючись зробити зиму темною і холодною, сказав Кунц. 107 українських бійців звільнено з російського полону в рамках обміну військовополоненими в четвер, написав у своєму телеграм-каналі керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Серед звільнених захисників України 6 офіцерів та 101 сержант і рядовий, які представляють ЗСУ, МВС, тероборону, прикордонну службу, національну поліцію, спецслужбу транспорту та національну гвардію. 74 з них захищали «Азовсталь». Ми повернули додому багатьох поранених у боях. Зокрема, нам вдалося обміняти тяжко поранених та лежачих з Маріуполя і з Азовсталі, хлопців з осколковими пораненнями рук та ніг, вогнепальним пораненням різних частин тіла. Є люди з ампутованими кінцівками та опіками, які не відчувають частину обличчя, з інфікованими ранами. Також є поранений боєць внаслідок вибуху в Оленівській колонії, зазначив Єрмак. Міноборони повідомило про 24 обміни військовополоненими, здійснені станом на початок жовтня, в результаті яких із російського полону звільнено 808 осіб. Компанія Microsoft розширює підтримку України до кінця 2023 року і надасть технологічну допомогу на 100 мільйонів доларів. Про це повідомив віце-президент компанії Бред Сміт за результатами зустрічі з віце-прем'єр-міністром, міністром цифрової трансформації Михайлом Федоровим. Завдяки технічній допомозі державні установи, критична інфраструктура та інші сектори в Україні продовжать безоплатно використовувати цифрову інфраструктуру та працювати у хмарі Microsoft. Також компанія допоможе з кураторством та реалізацією цифрових секторів, таких як кібер, судочинство, митниця, медицина та освіта, йдеться у повідомленні. У міністерстві нагадали, що з початку повномасштабної війни Microsoft надала понад 400 мільйонів доларів на підтримку України. Компанія стала однією з перших, яка ще на початку березня призупинила весь новий продаж продуктів і послуг у Росії. Шановні радіослухачі, ви слухали новини з України від українських служб Радіо Свобода, Укрінформ, Уніан, ТСН, Діло та Суспільне. Вас навідала смерть. Ви мусите дати раду цією сумною дійсністю. У Граніт Лакруа ми розуміємо ваше положення, ваш смуток. Ми готові допомогти вам вибрати пам'ятник, який буде виявом вашої любові та поваги до милої людини, яка переступила через невідкладний поріг у вічність. Така розлука приносить важкі виклики. У цих обставинах важливо мати можливість розраховувати на кваліфікованих людей, які супроводжують вас з повагою, з гідністю та людяністю. Граніт Лакруа має в цьому великий досвід. У нас оригінальні твори, сучасні або традиційні, зроблені з найкращих матеріалів. Відвідайте наш веб-сайт за адресою granitlacroix.com або зателефонуйте нам на номер 450-669-7467. Ми доступні, уважні і чутливі.
Гранит Лакруа, який протягом 70 років обслуговує вас і зобов'язується керуватися вашими потребами та побажаннями. Друзі пізнаються в біді, так каже народне прислів'я. Але чи треба чекати лиха? О, ні. Ваші справжні друзі вже зараз, коли дні ваші ще не затьмарені горем, щиро зичать вам добра та всіляких успіхів в усьому завжди. Саме тому ласкаво і вибачливо нагадують серед щоденних життєвих світлих клопотів. Не забудьте й невеселої необхідності, котрої закінчується життя кожного з нас. Час прощання неминучий. І щоб не були проводи в останню путь додатковим тягарем для рідних та близьких, полагодьте усі справи заздалегідь. Співчуття, людяність, достойний обряд при солідному забезпеченні всім необхідним. Вам гарантують працівники похоронного заведення «Альфред Далер Меморія», а ціни різноманітні. Вони доступні для всякого бюджету. Ласкаво просимо «Альфред Далер Меморія». Друзі сьогодні у благополуччі. Українці Канади, ви всі вже знаєте, що 24 лютого Росія підступно напала на Україну. Час війни – це гнів, страждання, страх, горе і смерть українців. Загинули тисячі цивільних, дітей, жінок, чоловіків, старших людей. Зруйновано цілі міста, окуповано території, мільйони людей змушені тікати за кордон. Ця війна є воєнним злочином перед українцями та всім світом. Його безпосередні виконавці та кремлівські організатори приречені решту свого існування носити тавровбивць і ховатися. Їх чекає трибунал. У ці дні українці демонструють всьому світу і росіянам, чим відрізняються вільні люди від рабів. Громадяни від поневолених тираном. Завдяки героїзму наших захисників і захисниць відкриваються нові фронти, де ворог зазнає втрат. Українські солдати стали нездоланним бар'єром для ворога і прикладом мужності для всього світу. Ми пишаємося тим, як безстрашно і потужно наш народ протистоїть агресору. Це дні великої гордості за українців і любові до України. Також це час підтримки і допомоги. Весь цивілізований світ підтримує нашу боротьбу. Ми вдячні за вашу доброту, за небайдужість, за молитви і пожертви. Без вашої допомоги ми б не подолали цей шлях. Бо це, що робить нас сильними, потужніше за будь-яку зброю. Наша сила – любов, людяність і доброта. Ми закликаємо вас згуртуватися і робити кожен, що може для допомоги Україні. Робіть внески на допомогу армії або на гуманітарну допомогу Україні через українську касу «Дежарден». Чекаємо на ваші дзвінки за номером 514-727-9456. Україна переможе! Слава українській армії! Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Ви слухаєте благовісних Української православної церкви у Монреалі. Слава Ісусу Христу! При мікрофоні Симон Куклевський. Сьогодні ми будемо продовжувати говорити про адміністративний устрій Української православної церкви в Канаді та обрання її предстоятеля. Наш сьогоднішній гість – Володимир Пилипчук, член церкви Святої Тройці Української православної церкви в Канаді в місті Ванкувер. Розповість нам про те, як здійснюється управління Української православної церкви в Канаді, а також про наслідки нещодавнього рішення Вселенського патріархату про вибір нашого митрополита. Собор УПЦК, який відбувся в червні цього року, обрав митрополита з трьох представлених кандидатів, однак через кілька тижнів ми дізналися, що Вселенський патріархат обрав іншого. Минулого тижня ми дізналися, що інтронізація відбудеться 19 листопада у Вінніпезі. У світ презентації PowerPoint про соборноправність Української православної церкви в Канаді Володимир Пилипчук стверджує, що найбільшою перешкодою для планування майбутнього є брак корпоративної пам'яті. Ще одна перешкода – дезінформація. Далі розповідає пан Володимир. Корпоративна пам'ять є в тому, що вона знаходиться в документах і теж в пам'яті людей,
які раніше адміністрували церкву і далі передають їхні знання і так далі наступним людям, які будуть адмініструвати церкву. Це, що було, не загубилося, щоб люди знали, що було, як воно відбувалося і так далі. Наприклад, ми вибрали нову консисторію. Я не знаю, як ця консисторія в цей час чи дослідує, що минуло було. Я знаю, що як я був вибраний до консисторії у 2015 році, то мене забрало рік, щоб розвідати точно, як все працює, що, які рішення минулі були і так далі. Як ви знаєте, в англійській мові кажуть часами, if you forget the mistakes of history, you're bound to repeat them. So, якщо ми не знаємо, що в минулому творилося, чому воно творилося, які були мети, що люди хотіли досягнути, то ми часто повторюємо ці помилки, що вони зробили, і ми на них не научилися. І це є дуже легко з тої причини другим людям тоді розповсюдувати дезінформацію. І ми це бачимо сьогодні, бо, наприклад, в останньому комюніке, що вийшло із президії консисторії, там є неакуратні факти сказані на підставі того, що можливо, що люди не знають і не хочуть знати і не візьмуть на себе відповідальність, щоби себе учити, що таке було в минулому. Я можу більше на тобі пізніше сказати. Соборноправність було закріплено в канадському законодавстві. Це дуже маловідомий факт. Чи можете ви пояснити, чому це було зроблено і що це означає, особливо у сьогоднішньому контексті? Це означає, що наш чартер, це акт парламенту, спеціальний акт парламенту, який установив нашу Українську Православну Церкву Канади, дає собор право удобрити статут, статут, який може мати провізії, щоб вибирати наших ієрархів, і теж, щоб відкидати ієрархію, якби була причина то робити, дає право удобрити статут, щоб доглядував всі матеріальні справи церкви, щоб мав провізії, як ці справи будуть доглянувані консисторію. Є в статуті провізія, що не в статуті, а в акті парламенту провізія, що в статуті має бути консисторія складена з найменше 18 особам. І такі речі в акті парламенту вписані тому, щоб ієрархи чи Вселенський патріарх не могли самі це все міняти без дозволу нашої громади, значить собору, і без дозволу нашого парламенту. Щоб то все змінити, треба було тоді зміняти акт парламенту, а це є дуже-дуже важкий процес і дуже комплікований процес. І тому що наші фундатори церкви хотіли захистити нашу соборну правність, як вони вписали це в акт, тому що це є спеціальний акт, то його провізії не були написані членами парламенту, вони були написані членами нашої громади, а парламент їх удобрив. То це є спосіб, в якій жили наші фундатори, щоб захистити принципи, на якій основувалась наша Українська Православна Церква у Канаді. Чи є цей юридичний документ в статуті 1990 року між Українською Православною Церквою в Канаді і Вселенським Патріархатом, коли Константинополь брав нашу церкву під свій омофор? Так, то в 1990 році був договір, домовлення між нашою церквою і Вселенським Патріархом. Цей документ є на веб-сайт Української Православної Церкви Канади. Його можна доступити, відкрити веб-сайт церкви. Є рубрика «About», тоді є рубрика «Documents and Forms», і тоді є рубрика «Articles of Agreement». І якщо ви на то туди підете, воно є в англійській мові, в українській мові,
і там є і історія, як ми до того договору дійшли, написана отцем доктором Ігорем Куташом. Ви всі, певно, знаєте в Монтреалі отця Куташа. Тоді є текст договору, а тоді є коментар, знов написаний отцем Куташом. А після того ви знайдете в тому документі грамота патріарха Димитрія. І та грамота відзеркалює точно пункти договору, він її підписав. І після того на самому кінці є коментар, який був написаний доктором Олегом Кравченком, отцем Олегом Кравченком. Доктор Олег Кравченко був професор при колегії Святого Андрія, він спеціаліст канонічного права, і він написав короткий коментар, і в тому включив коротку історію Української православної церкви в Канаді теж, якому він роз'яснює сполучення між нашим актом парламентом і нашим статутом і точки домовлення між Української православної церкви Канади і Вселенського патріарху. То є все це разом зложено. Ви написали, що важливе занепокоєння, здається, полягає в тому, що через згоду на пункти згода наша церква втратила свій самоуправляючий статус та її традиція соборноправності. Можна це пояснити? Так, то знову в 1990 році, як наш собор удобрював ці точки договору чи домовлення із патріархом, то багато людей мали занепокоєння, тому що ми тепер будемо під Вселенським патріархом, ми загубимо нашу соборноправність. То отець доктор Куташ до того написав, і воно є на веб-сайті, в тому, де я вам казав, що можна прочитати. Він так писав: перша точка, значить перша точка договору, є надзвичайно важлива. Вона виразно наголошує, що наша церква продовжує зберігати свою дотеперішню внутрішню особливу церковну структуру і організаційний порядок. Це означає, що ми завжди будемо, хіба що ми самі не справимось з цим завданням, керуватися своїми власними хартією, це є акт парламентом, і статутом. Значить, нічого не змінилося до нашої соборноправності. Це є те, що написав отець Куташ. Тепер ви чуєте в цих днях, нам кажуть, що нема ніякого домовлення, бо не було ніякої, нема ніякого документа, що і патріарх підписав, і наш митрополит підписав. І це є правда в тому, що нема одного документа такого підписано, але патріарх Димитрій підписав грамоту, і він так в грамоті, і це теж можна прочитати, так написав: Священний Синод своїм рішенням стверджує, що Українська Греко-Православна Церква в Канаді продовжує зберігати свою дотеперішню внутрішню організаційну структуру без жодних змін та відтепер продовжує свою діяльність під духовною і канонічною опікою Святого Апостольського Вселенського Патріаршого Престолу. У керування своїми церковними справами вона буде в безпосередньому зв'язку з Церквою Матір'ю, від якої буде отримувати церковні поради та підтримку. І це він пише, що ми далі маємо свою соборноправність. Це ніяк інакше не можна це читати. Виглядає плутанина щодо обрання митрополита на соборі Української православної церкви в Канаді минулого червня. Я був делегатом на соборі, і те, що повідомлялося з фанару, не відповідало тому, що було в червні, коли архієпископ Йов отримав більшість голосів на митрополита. Було неправильно сказано, що собор обрав трьох кандидатів, а фанар обрав єпископа Ілларіона, який був одним із трьох представників кандидатів.
а не обраних. Чи можете ви пояснити невідповідність цієї інформації? Це є неакуратна інформація, яка вийшла в прес-релізи із Фанару і теж відбивається, в, наприклад, в останньому комюніке, що вийшла минулого тижня від президії консисторії. Що можна сказати? Собор був зарекордований, відео-рекордед. Я був на з'їзді Західньої єпархії минулу суботу. Канцеляр церкви, нововибраний канцеляр церкви, отець Бекстер там був. І я дав йому запитання, чи він догляне, щоб всі члени церкви мали доступ до video recordings, щоб вони всі могли, коли їм є бажання, доступити до того video recording і подивитися, і самі побачити, що сталося на соборі. І ви є прав, собор не вибирав трьох кандидатів, щоб послати трьох імен до Константинополя, до синоду. Три кандидати були представлені собору, але собор лише вибрав одного, то був архієпископ Йов. Казати, що собор вибрав трьох, то є неакуратно. Нема резолюції, нема ніякого голосу, що трьох кандидатів вибиралися. По-англійськи можна сказати, що there was no ranked ballot where people could express first choice, second choice, third choice. Кажуть в тому комюніке, що вийшов останнього тижня, що наш вибір був частиною угоджування трьох кандидатів. That it was a part of the approval. Це теж неакуратно. Наш вибір є угодження. Our election is the approval. Як хтось є, виграє вибір, то він є угоджений кандидат. Ті, що не виграли, не є угоджені. Це є перший раз в історії, що синод у Константинополі тих 30 років, в якому ми, наша церква має зв'язок з Вселенським патріархом, що синод зневажив рішення нашого собору. Що більше можна сказати? Нічого більше не можна сказати. Це є факт. Чи відомо чому? Кажуть, що перше всього, ми не знаємо, що було сказано синодові, бо комунікації не опубліковані. По-друге, ми лише маємо те, що сказано в тих прес-релізах і комюніке, що в Туреччині відійшов у вічність митрополит якоїсь юрисдикції там, і що синод рішив постановити архієпископа Іова, митрополита в Туреччині, на місце того митрополита, який упокоївся. І теж сказано, що архієпископ Іов відмовився приїхати до Канади. Це є щось неймовірне, бо він, як ми мали питання до кандидатів, які стояли на вибір митрополита на нашому соборі, він ніколи не казав, що він не приїде до Канади, він був готовий, то точно ми не знаємо чому, то і ніхто не каже нам. Хіба обрання митрополита є канонічною справою, яка має перевагу над цивільним статутом і, можливо, статтями угоди? Перше все, я не є цілком з того вигляду, що це є канонічна справа. Але як є канонічна справа, скажемо, що вона є канонічна справа, то патріарх Димитрій, як він підписав грамоту, то він казав нашій церкві, то наша канонічна справа буде виконана в такому способі, що перше має бути згода собору, який кандидат буде стояти на пост митрополита чи на пост єпископа, має бути згода собору, а тоді буде згода синоду в Константинополі. Іншим словом, синод в Константинополі не може вибрати когось, який не має згоду собору.
То якщо є канонічна справа, то патріарх Дмитрій казав, що так буде ця канонічна справа виконана. Вона не була так виконана. На вашу думку, як людина, яка має юридичний досвід, як нам розбирати цю проблему? Як розбирати цю проблему? То, ну, щодо нашого статуту і нашого акту парламенту, то останній голос не є патріаршій, а останній голос є судів Канади. Якщо є аргумент, що наш статут є переломаний в цьому, в цій справі, є можливість звертатися до суду Канади, щоб це справити. Теж собор має юрисдикцію над цією справою. Внутрішньо лише собор, ніхто інший не може це справити. Це є друга можливість. А третя є, ми можемо прийняти це, але як ми приймемо це і далі підемо, то наша соборноправність, по-англійськи сказати, takes a big hit. І вона не є та сама, що була до теперішніх часів. Або, може, втрачена? Або, ну, я не знаю, чи цілком втрачена, але напевно, до певної міри втрачена. Що мене найбільше хвилює, це, що наш владика Іларіон каже, що ніякої домовлення з патріархом не потрібно тепер, що якось Томос, який був даний Україні, змінив нашу ситуацію тут в Канаді. Я не знаю, як це є можливе. Я прочитав Томос, там нічого немає відносно Канади. І що патріарх може робити, що він хоче, і що ми є we're at his mercy, як би сказати. Це мене хвилює, що ми, якщо ми ще до цього часу не цілком не втратили, то є таке напруження, щоб в майбутньому, можливо, ми втратимо. Наприклад, з того, що архієпископ Сотиріос від часу до часу на наших соборах каже, що ми маємо наш статут справити, щоб він був більше православний, значить, що ми маємо більше синодально себе поводити. Пане Володимире, дуже вам дякую за ваш час. Ви нам дуже гарно, чітко пояснили про нашу церкву, як вона управляється, і виклики, які стоять перед нами сьогодні. Будемо молитися, щоб ми якось це розбирали, це все. Дуже дякую вам. Я на кінець хочу дати вам дисклеймер, як кажуть по-англійськи, що ці погляди – це є мої погляди. Я тут не репрезентую ні консисторію, ні церкву, ні нашу громаду в Ванкувері. Це є мої особисті погляди на цю справу. Я багато прочитав ці інформації, які я вам передав. Я запрошую ваших слухачів, як кажуть на англійських новинах, fact check me. Підіть на веб-сайт Української Православної Церкви, перечитайте точки договору, вони є і по-англійськи, і по-українськи. Спеціально перечитайте коментар отця Куташа і теж коментар отця доктора Олега Кравченка, який дуже чітко, як ви кажете, зв'язав точки договору і патріаршу грамоту з нашим статутом і з нашим актом парламенту. І теж можна прочитати точку 6, яка відноситься до вибору митрополитів, ієрархів і єпископів. Знаєте, це є і коментар отця Куташа на ту справу, і є коментар отця Кравченка на ту справу. Прочитайте, будь ласка. Я запрошую вас, fact check me. Прочитайте теж Charter є на веб-сайт, прочитайте наш статут є на веб-сайт. Все є, всі матеріали є. Якщо хочете побачити, прочитати історію нашої церкви, то є теж коротка історія на веб-сайт, написана архієпископом Іовом, як він ще тоді був діякон ще в Канаді, це є на веб-сайт.
Будь ласка, прочитайте. Якщо хочете трошки більшу історію, доктор Роман Єренюк написав коротку історію на 90-ліття нашої церкви в 2008 році. Можна піти на Google і цю історію дуже легко знайти. Just put in Dr. Roman Єренюк, Short History of Ukrainian Orthodox Church. Ви знайдете, воно є в англійській мові, але теж можна перечитати. Всі ці інформації є, якщо ви хочете самі себе навчити. Шановні радіослухачі, ви почули моє інтерв'ю з Володимиром Пилипчуком про соборну правність Української православної церкви в Канаді, а також про наслідки нещодавнього рішення Вселенського патріархату про вибір нашого митрополита. Нагадаємо, що консисторія Української православної церкви Канади повідомила, що інтронізація владики Іларіона Рудника відбудеться 19 листопада у Вінніпезі. Ми молимося за спокійне і богоугодне вирішення цієї важливої справи. На цьому ми закінчуємо нашу релігійну рубрику «Благовісник Української православної церкви в Монреалі». Слава Ісусу Христу! Слава навіки! А наша програма добігає кінця. І для вас підготували і провели отець Ігор Куташ, Галина Ваверчак, Симон Куклевський, Ліна Гаврилів та Оксана Шак. Особлива подяка родині Темертей та фірмі «Alfred Deller Memorial». Також подяка Дані Василик та Ігору Михальчишину, виконавчому директору Конгресу українців Канади, за аудіоматеріал з'їзду Конгресу українців Канади, який ми використовували у сьогоднішній програмі. 9 листопада – День української писемності та мови. Це свято було встановлено указом президента України і відзначається щороку на честь українського літописця Нестора, послідовника творців слов'янської писемності Кирила та Мефодія. Дослідники вважають, що саме з преподобного Нестора літописця і починається писемна українська мова. З нагоди Дня української писемності та мови завершуємо нашу програму піснею «Мова» у виконанні творчої школи Павла Табакова. На все вам добре, шановні радіослухачі. Бажаємо вам удачі у ваших шляхетних справах. Дякуємо усім за увагу і до наступної зустрічі в ефірі. Разом ми сила, за нами перемога. Слава Україні! Героям слава! Покута, справа мокриниця, а для мене мова, ти як синє море, у якому тоне і печалі горе. Мова наша мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо, ні криваві рими, сльози заповіту. Мова наша мова. Мова, без рина полова, соняш ніби сонця, без дахів діброва, як огонь у серці, я